Якби у нього були сили і здоров'я, він обов'язково був би там, на сході України, де йде війна з російським окупантом. Він мужньо захищав би Україну разом зі своїми побратимами. Я б, звісно, поїхав би зразу туди, як кадровий офіцер, тому що я артилеріст. Посада ця там доволі таки зараз затребована. Тому, безумовно, я поїхав би зразу туди, навіть не чекаючи виклику з воєнкомату. Думками він там, а фізично не може. Хвороба скувала. Почалося все доволі таки давно, ще років 27 назад. В Германії проходили службу ми, і десь на полігонах простуди. Далі служити поїхав на далекий схід. Там клімат теж не зовсім теплий, м'яко кажучи, і прийшлось теж лягати і в госпіталь часто, і почались такі вже часті хвороби. Спочатку ревматоїдний артрит, поліартрит, який щороку прогресував, викручував йому руки і ноги на власний розсуд. Олександр мужньо переніс 20 операцій. Йому замінили 2 колінних суглоби. Один прижився, а другий – ні. Внаслідок чого ліва нога була недієздатна. Дали інвалідність першої групи. Чоловік був обмежений в рухах, але, долаючи постійний біль, пересувався на милицях. Якось жив. Завжди були поруч рідні й друзі. Потім, 5 років тому, прозвучав страшний діагноз – злоякісна пухлина. Під час чергового лікування робили діагностику і випадково виявили спочатку на нирці, там не дуже хороші речі, а потім на печінці. І взагалі прийшлось видалити одну нирку. Чоловік втратив праву нирку, лікувався. Хвороба затаїлась, але не відступила. Єдина ліва нирка – хвора на пієлонефрит. Далі множинні метастази поповзли по печінці, як спрут. Вже більше року Олександр не встає з ліжка. За ним доглядає немічна матуся-пенсіонерка, яка пересувається на милицях. Він потребує дороговартісного лікування. Тільки на медикаменти потрібно близько 30 тисяч гривень в місяць. Родина таких статків не має. Важко дивитися, що він лежить. Важко дивитися, хочеться, щоб оце саме важче. Бо так, до трудності, які б вони не були, їх можна подолати, а це то важко, звичайно, дуже важко. Ну, будемо боротися при Божій помощі, при помощі людей. Коли раніше було більше сил, Олександр також допомагав пораненим друзям, воїнам АТО, збираючи кошти на протези. А Віра Васильівна в'язала шкарпетки для хлопців на війну, аби їм там ноги не мерзли. Я сподіваюся, що люди мені також допоможуть посильно якусь невеличку допомогу внесуть по мірі своєї сили і матеріальних засобів. Бо, як кажуть, пониці і ковтинка, да? От може якимось чином таким от будемо збирати певні якісь кошти для лікування. Євгенія, до діда давай. Синюська. Давай до дідулі. Оба. Оба. Привіт. Привіт, дядушка. Красуня наша хороша. Да? А ти зайка. Мені дуже шкода тата, тому що він все життя змагається з болем. Фізичний біль, повірте, це дуже тяжко. Ми намагаємося йому допомогти, тому я звертаюся за допомогою до людей, тому що самі ми не маємо можливості потягнути таке дороговартісне лікування. Будемо вдячні всім, хто відгукнеться. Він хоче жити заради своєї онучки. Настільки, наскільки це можливо, ми будемо допомагати йому це робити. Телефон доньки Ірини – 067-381-10-42. Рахунок в Приватбанку – 41-49-49-71-00-26-88-89. Сквірська Ірина Олександрівна.